Джансу? Джансу! Джансу, дочка! Емір? Що сталося? Чому ти тут лежиш? Що я тут роблю? А ви не знаєте дядьку Риза? Невже не знаєте? І його, і мене, і тебе вона обманула. Що ти таке кажеш, доню? Ну, хіба не смішно? Таке коїться у тебе під носом, а ти нічого не бачиш. Та про що ти кажеш, Джансу? Поясни мені, все нормально. Джансу, що сталося? Не переймайтеся дурницями. Спіть спокійно. Ти що, здуріла? Що ти таке мелиш? А тобі що? Ага, і він телефон забув узяти. Ой, як же я міг проспати? Чш, синку, не крутися, як вжалений. Брат пішов по продукти. Ми собі спимо, а він, бідолаха, на ногах з самого ранку. Так його шкода. Батько, чому ти не розбудив мене? Брате, щось сталося? Ні. Нічого не сталося. Я ходив по продукти. Мехмете, ходімо зі мною, навідаємось у відділок. З Богом. Феріха. Ти в порядку? Кохана, скажи щось. Він пішов. Пішов. Куди пішов? Він прийде? Чому ніхто не прийшов? Чому нас не знайшли? Ми виберемося. Я не розумію, навіщо ми йдемо до психіатра? Ти, мабуть, думаєш, що я хвора, бо хвилююся за Еміра? Джансу, я про це навіть не думала. Лікар призначить інші ліки, тому ми мусимо йти. Оце і все. Привіт, Левенте. Привіт. Добрий ранок. Вниз чи вгору? Туди й туди. А в університет ви не підете? Ні, а чому питаєш? Еміра досі ніхто не бачив. Може, в універ прийде? От я й подумала, може ви мені звідти подзвоните? А чому ти так непокоїшся? Бо Еміра ніде нема. Ні вдома, ні в універі, і машини немає. Не лише я, а й батько його, і Ханде, і Корай. Ніхто не може до нього додзвонитися. Джансу, ми спізнюємось. За годину прийде Юнал. Ти ж не хочеш, щоб він чекав під дверима? Хвилинку, хвилинку. Ти кажеш, що Емір зник? І відколи його нема? Точно я не знаю. Я думала, що він розсердився на мене після того, як я дала свідчення, і почав уникати мене. Але найдивніше те, що Корай не знає, де він. Дивно. Так, так, я саме це і кажу. Дивно! Неможливо, щоб Емір у такій ситуації нічого не сказав Кораю, ще й коли Феріха зникла. Джансу, ходімо, нам пора. Я не думаю, що тебе дуже цікавить той хлопець. Ага, хоч хтось нарешті мене вислухав, а від нього я цього найменше чекала. Він просто ввічлива людина, але нащо це йому? І якісь новини? Та ні, новин нема. Скажи от що. Емір справді зник кудись? Чи, може, він ховається від Джансу, щоб його не діставали? Краще не у мене. А в Корея про це запитайте. Джансу мені сказала, що Корей теж не знає, де він. Добре, Мехмете, добре.
Синку, ти дзвони нам постійно, добре? А? І про батька подбай, синку. Так, так. Так, хай помагає Аллах. Що там? Що з ними? Та що? Вони знову пішли з батьком у той відділок. А батьки того негідника теж там. Аллах, допоможи нам. Хатідже, як подумаю, яка біда звалилася на Зихру, то в мене аж ноги тремтять. Ах, мамо, а якщо Зихра зараз приїде? Ой, не кажи так, Гельфедан. Вона, мабуть, щось відчуває, бо дзвонить весь час. А ми кажемо, що Феріха захворіла. А вона просить, дайте поговорити, хоч голос почую. Ох, бідолашна. Так, це материнське серце. Вона відчуває, що з дочкою біда. Хатідже, а твоя Гюльсун щось зовсім з лиця спала? Зів'яла вся, мов троянда без води? О, Боже, звісно, вони як сестри. Переживає бідолашна. Ай, лишенько, Гюльсун зовсім погано стало. Ай, це все від ваших плачів. Піду до неї гляну. Гюльсун, ходімо десь прогуляємося, розвіємося, поговоримо про те, про все. Ходімо, тобі полегшає. Дай мені спокій. Корай. Чому ти не відповіла? Хто це? З університету. Одна подруга. Мабуть, переживає. Ясно. Так, Гюльфедан. Що? Ти щойно сказала мені, що материнське серце все відчуває. У мене так серце болить, так рається через Гюльсун, що просто аж з грудей вискакує. І так ликоче, так стискає щось у грудях. І моє серце на дві частини розривається. Одна половина за Феріху крається, а друга за мою Гюльсун. Ти не лише за Феріху переживаєш. О, Боже. Так. Ой, лишенько, Феріху викрали. Брат журиться, Мехмед страждає. А Гюльсун сидить, мов зів'яла квіточка, гине без води. Навіть не говорить нічого, дитинка. Ох, біда на наші голови. Скільки всього з нами сталося? Скільки терпіти? Добрий день. Добрий день. Ваш син Емір два дні як зник. Ви знаєте про це? Я думав, ви лише студентам ставите важкі запитання. Я серйозно. Друзі теж не знають, де він. Чудово. Отже, він узявся за розум і поїхав відпочивати. Коли Феріху викрали? Ця розмова вже стає цікавою. А вам що до цього? До нього мені байдуже. Емір кудись зник, а це може бути пов'язано з Феріхою. Можливо. Вже давно багато що в нашому житті пов'язано з тією дівчиною. Вибачте, але це мене аж ніяк не цікавить. Ви не розумієте. Що з ними, зараз ніхто не знає. Можливо, життя вашого сина Еміра цієї миті в небезпеці. Я маю просльозитися через вашу турботу за сина? Послухайте, я теж іноді не можу додзвонитися до Еміра. Такий вже характер. Коли він не хоче, то ніхто не зможе до нього додзвонитися. Зараз він, мабуть, спить у себе. Я думаю, ви помиляєтеся. Ви що, хочете сказати, що я погано знаю свого сина? Хіба ви недалеко заходите? Ви, мабуть, не знаєте. Ми з Еміром недавно ладні були вбити один одного. І тому я знаю достеменно. Ваш син Емір
Коли Феріха в руках у божевільного, спокійно спати вдома аж ніяк не може. Феріха. Феріха. Феріха, ти спиш? Феріха. Скажи щось, Феріха, не мовчи. Феріха. Заходь, Люба. Ти зараз така гарна. Красуня. Що тут таке? Потерпи. Скоро сам побачиш. Скоро на власні очі все побачиш. Та спершу треба тебе погодувати. Коли нічого не бачиш, то стає страшніше. Я тебе закопаю. Сильно пече, правда? А? Я дав більшу дозу. Для нас ця ніч буде довга, а для тебе коротка. Цієї ночі шайтан нарешті покине нас і повернеться в пекло. Я закопаю тебе, щойно врятуюся звідси. У нас сьогодні весілля. Пусти. Це моя наречена. Я тебе вб'ю, щойно вийду звідси, і ти вже покійник! Пусти! Може, хочеш подивитися на мою наречену зблизька? Пусти! Я тебе вб'ю, ти мрець! Бачиш, яка вона гарна. Хіба ти чоловік? А? Рятуйте! Ми тут! Рятуйте! Ми тут! Рятуйте! Ми тут! Допоможіть! Хто-небудь! Допоможіть! Феріха, не дивись туди. Феріха, не дивись. Феріха, ти чуєш мене? Глянь сюди. Феріха, не дивись туди. Феріха, скажи щось, не треба туди дивитися. Феріха, ти мені віриш? Ми виберемо звідси. Вже скоро. Так буде з непроханими гостями. Усі хочуть розлучити нас, Феріха. Ти бачила? Ти це бачила? Увесь світ проти нас. Ніхто нас не любить, Феріха. Всі хочуть нас розлучити. Усі хочуть зіпсувати наше весілля. Усі проти нас. Усі. Але їм не вдасться. От побачиш. Нічого їм не вдасться.
Сідай. Потерпи. Скоро твої муки скінчаться. Проходь. Ну от, Феріха, наше весілля. Бачиш? Це наші любі гості. А це наш свідок. У наших гостей є старий грамофон. І навіть є підходяща платівка. Саме для такої нагоди. Зазвичай, весільний танець буває після обряду. Але я не хочу, щоб свідок його пропустив. Бо відразу після обряду одруження він піде до пекла. Корай.
Сідай, Феріха. То що ж, ця мить настала. Я Халіль Чатін, Феріху Ілмаз, з великою радістю беру собі за дружину. Тепер твоя черга. Зі зв'язаними руками я не підпишуся, чоловіче. Наречений. А ти мовчи. Ще не твоя черга. Ну, підписуй, не затримуй гостей. Так, Феріха Ілмаз погодилася вийти за мене. А ти повинен це засвідчити. Якщо не розв'яжеш, то я не зможу. Руки тобі розв'язати, так? Так. Бо як же я поставлю підпис? Ти боїшся? Мене? Ти ж хоробрий. Ти ж мене наколов і зв'язав руки і ноги. Я тебе не боюся. Доведи. Якщо ти розв'яжеш мені руки, я підпишу. Ти ж мене наколов ліками. Моя дружина добре знає, що я не боягуз. Феріха, що ти порадиш? Ну, треба, бо без його підпису шлюб буде недійсний. Феріха правильно каже. Засвідчити таки треба. Феріха на ключ. Бери, йди. Ідіть у поліцію. Ідіть у поліцію. Іди звідси. Я не піду. Іди, кажу, Феріха. Не піду. Феріха, не міре. Що з нами сталося, я вже не можу приховувати від Зехри.
Батько, не кажи мамі. Сьогодні вже минуло 4 доби, розумієш? Я не можу більше приховувати цю біду. Алло? Так, так, я її брат. Чому нам не можна? Де вони? Ми зараз приїдемо. Добре, добре, зараз будемо. Що кажуть? Що кажуть? Щось уже відомо. Але вони не хочуть нічого казати. Викликали у відділок. Швидше, швидше, ходімо. Стій, я теж з вами. Хатідже, ти що, не крутися зараз під ногами, потерпи. Я не витримаю, брате, не витримаю. Я з вами. Алло, Еміре, це Сехер. Послухай. Сехер, слухай мене. Ми тут, у будинку, де мали жити з Халілем. Негайно виклич поліцію. Феріха? Алло? І чому так довго таксі нема? Що таке? Відвези нас у відділок. Сідайте. Алло, Мехмеде? Феріха дзвонила. Що? Вона казала про дім, який колись був у Халіля. Здається, вони там. Професоре, Феріха дзвонила. То чого чекаєш? Сідай. Гюльсон, я теж поїду у відділок. От бачиш, Феріха нарешті знайшлася. Феріха врятована. Врятована. Хіба я не казав тобі, що вб'ю тебе? Халілю! Еміре! Друже, де ти був стільки днів? Феріха, я вб'ю себе. Феріха. Як щось йому зробиш, я вб'ю себе. Невже ти справді так сильно кохаєш його?
Я не дозволю! Ти не забереш у мене мою Феріху!